Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Працюємо в умовах воєнного стану. На жаль, поза комфортною студією, але, я думаю, найголовніше – те ті думки, які ми зараз хочемо до вас донести. Сьогодні з нами буде розмовляти військовий експерт Руслан Форостяк. Вітаю вас, Руслане. Вітаю вас, шановні журналісти, вітаю українці, вітаю одеситів. Скажіть, ви зараз перебуваєте на передовій, яка взагалі... Я не на передовій, я в Одесі зараз знаходжусь. Ага, ви зараз в Одесі. Скажіть, ну, я знаю, що у вас все одно є інформація з фронту, яка взагалі... Який бойовий дух, який моральний стан наших військових? Давайте з цього почнемо. Ну, ви знаєте, що триває, це вже і по ЗМІ було повідомлення, офіційними каналами повідомлялося, що зараз триває потужна, з понеділка почалася потужна атака на східному напрямку, це мається на увазі в Донецькій області, на Ізюмському напрямку, а також на півдні Запорізької області, на межі Запорізької і Донецької області, на межі Херсонської і Запорізької області, на межі Херсонської та Миколаївської області почалися потужні бойові дії. На Херсонському напрямку на півдні ворог намагається захопити населений пункт Олександрівка, де наші, до речі, одесити, тримають оборону вже другу неділю поспіль, практично знаходячись в оперативному оточенні. Всі намагання ворога захопити штурмом це місто були відбиті. Ворог повернувся зазнати втрат на свої рубежі. На Запорізькому напрямку біля Вугледарська та на лінії Вугледарського Ляйполе точилися досить серйозні бої останні дні. Противник там досить потужними силами перейшов у наступ, але цей наступ був нашими підрозділами зупинено, незважаючи на потужний шалений, досить там, певно, один із самих серйозних на цьому напрямку артилерійських обстрілів, який там тривав перед атакою. Постраждало досить багато населених пунктів, але люди заздалегідь були евакуйовані. Ну, тим не менше, був ворог там спинено його і відкинуто знову ж таки на його раніше займані позиції. Що стосується східної частини, це Донецька область, Ізюмський напрямок, Рубіжне, там було повідомлено і раніше за даними розвідки, що це основні напрямки із активності так званої другого етапу війни, як ми чули, це і офіційні джерела з Російської Федерації говорили про це і в нашому генштабі, і всі ті, хто коментує бойові дії. Але скажу вам, що заздалегідь до цього наступу наші війська також перейшли в активну фазу і зробили деякі рухи в цьому напрямку, тобто зробили також контратакуючі маневри і тактично змусили противника не таким широким фронтом, ну, скажімо так, не тими випадками, якими він планував розпочати цей наступ. Внаслідок практично все було відбито, крім одного населеного пункту, де ми його змушені були відступити, це Кремінна, на лінії Кремінна. Противник зазнав досить потужних втрат, але місто зараз контролюється ним. Я сподіваюся, що найближчим часом воно буде відбито. Також на Ізюмському напрямку просування в бік Слов'янська та Барвінкового. І ці всі дії супроводжувалися шаленими артилерійськими обстрілами, застосуванням реактивної системи залпового вогню та звичайної ствольної артилерії далекобійної. Застосовувалася авіація ворожа, було знищено там один штурмовик нашими бійцями, і, власне, також було зупинено їхнє просування, і зараз там тривають досить потужні бої. Зараз конкретно цей момент досить там трохи є затишше, але там досить напружена ситуація і досить велика інтенсивність боїв іде. Ну, крім того, Попасна, яку і Мар'їнка, яку намагалися захопити, Попасну відбили частково, там точаться вуличні бої, переходить населений пункт, тому, ну, тобто контроль над ним
чи ворогом, чи нами. За декілька разів на добу, тобто там тривають вуличні бої. Але в цілому, якщо узагальнити, то цей наступ, я не бачу просування, не бачу, щоб ворог зазнав якихось тактичних переваг, якогось суттєвого просування чи, скажімо, якихось маневрів таких, що дають йому більш вигідну тактичну позицію. Я бачу, що все залишилось плюс-мінус в одних межах. На деяких напрямках навіть він відступив далі, ніж займав позиції до цього. Це в районі Вугледарська. Там виступ такий зараз з'явився, який, ну, ми там досить успішно його відбили атаку, що він навіть відступив далі, чим ті рубежі, які займав до того моменту. Всі ці активні дії, це було пов'язано з намаганнями оточити нашу групіровку, яка зараз на сході країни боронить нашу землю. І вони, я бачу, провалилися. Але треба не розслаблятися, тому що противник, це також загальновідома інформація, продовжує нарощувати сили, підтягує резерви і будуть намагатися вони здійснювати атаку по цим сценаріям знову і знову. Руслане, на вашу думку, східний, от власне, напрямок, він є винятково принциповим для ворога, щоб зайти в кордони Донецької, адміністративні кордони Луганської та Донецької областей? Чи, власне, ну, є загроза по інших напрямках? Лавров, зокрема, заявив, що, власне, там північний напрямок більш-менш вже не цікавить, що денацифікацію так звану вони проводити, зміну режиму вони не будуть. Ну, я думаю, ви це знаєте чудово. Ну, напрямок східний, вийти на межі Луганської та Донецької області, на адміністративній межі, це їхня зараз задача номер один, яка стоїть перед Загарбницьким військом і ставить з їм Генштаб ці задачі. Це їхня перша задача. Задача номер два – це зберегти контроль над окупованими районами Херсонської області на півдні, провести там референдум, так званий, який би дав можливість потім, ну, ви знаєте цю технологію, провести референдум та анексувати цю територію. Ну, не знаю, зараз наші, для нас, для нашої країни, для наших збройних сил, для нас здається, це тримати Миколаївський напрямок, тримати Миколаїв і згодом звільняти Херсонську окуповану територію, Херсонський напрямок, Херсонську область, тримати рубежі оборони на межі Запорізької області та Херсонської з боку Кривого Рогу, по узбережжю Дніпра, там точаться теж також потужні бої і тримають їх на дистанції, яка б не дала можливість застосовувати артилерію залпового вогню, системи по жилим районам, ну, по передмістям Кривого Рогу. Тому що, наприклад, вони підібралися близько до Миколаєва, там перевізли зараз, на, за моїми даними деякими, на Кімбурську косу, на тендру, і звідти у них є можливість обстрілювати і Миколаїв, і Очаків. І треба тримати ворога на такій відстані, щоб не дало можливість засовувати системи залпового вогню по нашим містам. Це задача також номер один для нас. І знищувати ворога – задача номер два. Арестович сказав, що, власне, обстріли будуть тривати, ракетні обстріли до самого кінця війни. Чи ви згодні з тією думкою, чого нам очікувати, власне, от в тих містах, до яких повномасштабна війна ще не докотилася? Дійсно, небезпека ракетних ударів зберігається для всієї території України. Немає такого місця чи району, куди б не досягли ворожі ракети. Це треба розуміти, причому ракети будь-якого базування, чи наземного, чи морського, чи авіаційного. Але інтенсивність залпів зменшилась. Якщо ви звернете увагу, зараз всі їхні сили направлені на виконання задачі номер один на сході країни. Тому вони, та інфраструктура, яка є, вона задіяна в більшості випадків для забезпечення цієї першої задачі ворожа. Якщо ви звернете увагу, то після того, як потопили крейсер «Москва»,
досить блискуча операція наших військових морських сил. Вони відтягнули частину флоту, і зараз цей флот практично не задіяний. Ті ракети, які залітають, за моїми даними, це ракети, які пускають «Онікс» з бастіонів, це наземні комплекси, чи повітряного базування, це ракети, які запускають з літаків, винищувачів або стратегічних бомбардувальників. І, звичайно, що зберігається загроза застосування цієї ракетної зброї по будь-якому місту в Україні, треба розуміти це, не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Їх збивають інколи ефективно, але не завжди ПВО спрацьовує, є відповідні обмеження, і не завжди воно може нейтралізувати атаку цю ракетну, і інколи вони... ракети долітають до цілей, і не завжди це військові об'єкти, інколи або з-за помилки, чи ще з якихось обставин, і ракети влучають в об'єкти цивільної інфраструктури, як це було у Львові, коли влучила ракета в приміщення шиномонтажу в СТО, де загинули мирні громадяни. Тому не треба нехтувати сигналами тривоги, вести себе досить відповідально. Що стосується, чи це довго буде тривати, ці ракетні обстріли будуть тривати, я погоджуюсь з арестовувачем, весь час, поки Росія буде намагатися примушувати нас до військовим шляхом, до будь-яких дій, чи до мирного договору, чи, скажімо, тобто, поки буде зберігатися у нас режим воєнного стану, режим агресії з боку Російської Федерації, це досить реальна загроза, вони будуть продовжуватися, ці ракетні обстріли. Ну, у них же теж є обмежені ресурси певним чином. Зрозуміло, що... Запас, що в них достатньо запасів ракетних, але менше з тим. Так, треба розуміти, що ці ракети, вони досить коштовні, одна ракета коштує мільйони доларів, тому зрозуміло, що ворог намагається давати такі цілі, де б вони могли пояснити, для чого вони витратили мільйон доларів на ту чи іншу ціль. В випадку ЗСУ вони пояснюють, що це був якийсь логістичний склад чи центр. Ну, це вони хай пояснюють журналістам, але Генштабу зрозуміло, вони також моніторять ефективність використання того чи іншого виду озброєння, вороже мається на увазі, роблять відповідні висновки. Тому, звичайно, що вибираються пріоритетні цілі, зрозуміло, що є загроза, особливо тих цивільних, які знаходяться поблизу об'єктів критичної інфраструктури чи військової, поблизу, наприклад, нафтопереробних заводів чи комплексів. І тому треба це розуміти і, відповідно, приймати рішення самостійно, чи знаходитись біля цих об'єктів, чи особливо, якщо лунає тривога, чи покинути небезпечні зони. Що стосується кількості, то кількість в них, ну, я думаю, що це не затягнеться на роки, скажімо так, це військово. Навала, це взагалі це безумство, яке з боку Російської Федерації зараз ми бачимо. Я сподіваюся, що вже не тривалий час, ну може ще місяць-півтора, тому що за тими даними, які є, в них вже для сухопутного елементу операції, в них практично вичерпані всі ресурси. Інакше їм треба буде загальну мобілізацію об'являти, але в них нема техніки, їм треба відремонтувати, підтягнути ресурси. В них закінчується. Тобто я скажу так, що їхні втрати – це вже практично не вийшли на рівень 50% із тих сил, які вони намагалися задіяти на початку військової операції, на початку вторгнення в Україну. Це досить суттєві втрати, які вони намагаються поповнювати. І це, власне, причина, чому вони зняли війська з північного напрямку і перекинули їх на східний. Тобто, ви зрозумієте, вони їх не забрали, вони не поїхали додому відпочивати. Ці підрозділи є, відбулися певні ротації, десь може техніка і так далі, люди, але всі ці військові підрозділи зараз задіяні для військових дій, які проходять на сході країни. І хочу ще зазначити роль Маріуполя, яка сковує десь 7 чи 8 батальйонно-тактичних груп навколо себе, де захисники – це Азов, це залишки 36-ї бригади морської піхоти. Це дійсно герої, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я зараз
приковують до самого міста сім, приблизно 7-8 батальйонів тактичних груп противника. Це досить велика, значна кількість. І, щоб ви розуміли, 44 задіяні на операціях на сході країни. З цієї кількості 7 батальйонів тактичних груп задіяні, блоковані, ну, мається на увазі, вони змушені стояти біля Маріуполя для забезпечення штурму міста, яке відбувається вже більше, ніж 50 діб. Наскільки реально втримати Маріуполь? Ну, я... Я розумію, що важке питання дуже, але... Ну, я скажу, що в таких умовах, його нереально було взагалі втримати, чесно вам скажу. А те, що там ті хлопці, захисники Маріуполя роблять, це не тільки геройство, це війде в підручники військової доблесті. Вони, я скажу, провели операцію, незважаючи на те, що були заблоковані на заводі «Азовсталь», вони провели вилазку, пробилися в порт і забрали звідти підрозділи, які були заблоковані в оточенні наших прикордонників і правоохоронців, які залишились на покинулому Маріуполі. Забрали їх до себе на бункера, там «Азовсталь» може ще тримати оборону. Це геройські вчинки, і прогнозувати будь-що я не буду. Я скажу, що я сподіваюся, що все-таки вони дочекаються нашої перемоги, ці всі хлопці, ці герої, і ви їх запросите на інтерв'ю, вони вам все пояснять. Останнє питання. От мене дуже часто запитують одесити. Я розумію, що не можна зараз там міркувати якимись шкурними інтересами, але менше з тим люди, в яких тут родина, дуже часто питають, наскільки є загроза для Одеси, власне. З моря вони, я так розумію, висадитися, ну, там взагалі варіантів ніяких немає. З Придністров'я немає ким атакувати. От наскільки я розумію, знову таки, я не експерт, але менше з тим, от те, що я бачу, що єдиний напрямок – це Миколаїв. Можуть прорвати. Наскільки є велика загроза? Ну, скажу, що в даних умовах нереально, немає ніякої ймовірності військової операції, щоб загрожувала Одесі. Ну, зрозумійте, будь-які можна робити самовбивчі кроки, висаджувати морський десант, висаджувати повітряний десант. Ви ж не забувайте, що ще є повітряний десант. Вони намагалися його висадити в перші дні. Ну, спробували, але не дуже з... Були знищені всі десантники, всі ці підрозділи були знищені на землі, один ворожий літак було збито в повітрі транспортний, з якого, власне, який приймав участь в десантуванні. Зрозумійте, що з точки зору військової, зараз оборона Одеси проходить дійсно в Миколаївській області, і, скажімо, ситуація зараз кардинально відрізняється від тої ситуації, яка була на другий тиждень вторгнення, коли вони були під Вознесенськом, і там по задуму ворога вони мали перерізати своїм фланговим маневром, відрізати від України дві області, Миколаївську і Одеську, взагалі відрізати, а потім займатися Одесою. Тобто вони планували, за моєю інформацією, спочатку відрізати області, потім потихеньку відкусувати, дезантуватися десь на півдні, там в районі, ну, скажімо, на півдні нашої Бессарабії, і підіймати сюди вище. Для чого? Для того, щоб заблокувати можливість сполучення нас з закордонними країнами, Румунією, в першу чергу, через яку досить багато допомоги йде в країну, і не буду там деталі наводити, це така інформація не для, скажімо, не для преси, на мою думку, і заблокувати для того, щоб потім захоплювати Одесу і міста Одеської області. Такий був задум оперативний. Ну, крім того, їх цікавий порт Южний, Південний, для того, щоб влаштувати там по типу Бердянську якусь базу перевалочну своїх, для того, щоб підкріплювати своє постачання і палива, і боєприпасів, і матеріальних різних військового спорядження через порти. Але цей задум був зірвано вдалими діями нашими під Вознесенськом, і діями наших морпіхів та 28-ї бригади, які відкинули ворога аж до Херсонської області, звідти звільнили всі ті окуповані міста, райони і траси, на яких, по яким пересувався ворог, і
власне кажучи, після вдалого удару по крейсеру «Москва», думки про якийсь морський десант, я думаю, в них ще не стоять. Але це не говорить, що інтересу в них до нашого регіону немає, він є. І просто він зараз не першочергова задача. Першочергова задача – в них вийти на адміністративні границі. А потім, за їхнім задумом, вони будуть займатися півднем України, продовжувати, коли вони звільняться на це ресурси і можливості. Руслане, я вам дякую за цікаву розмову. Тримайтеся. Дякую вам також. Тримайтеся. Дякую, що висвітлюєте, заспокоюєте наших одеситів, українців. Намагаємося, да. На все добре. Переможемо. Переможемо. Слава Україні! Героям слава!